Вітаю вас. Ви дивитеся новини, і я ведуча Соломія Струс. Далі коротко про головні події дня. Тіло 15-річного Віктора Груб'яка знайшли мисливці. Судмедексперт встановив, хлопець помер від переохолодження. У Тернополі поховали головного лікаря обласного перинатального центру Віктора Куценка. Пластуни привезли на Тернопільщину Вифлеємський вогонь миру. Вихованці тернопільського садочка зробили 400 пряників для дітей-сиріт. Річний Віктор Груб'як помер від переохолодження. Такий висновок судово-медичної експертизи, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Тіло хлопця вчора знайшли мисливці в полі між селом Золота Слобода, звідки хлопець родом, та селищем міського типу Кузова. Там сьогодні були наші кореспонденти. Ми зараз знаходимося у полі між селом Золота Слобода та селищем міського типу Кузова. Саме тут, за словами місцевих мисливців, знайшли тіло хлопця. Мисливець Василь Гайовий розповів, як знайшли тіло Віктора Груб'яка. Йшли від сторони Слободи до Козові. Здалека, десь за метрів 150, побачив щось червоне. Прийшов ближче, побачив чоловіка. Позвонив до Семена, він йшов рядом. Він підійшов, подивилися точно, виявили, що то чоловік. Тоді пан Семен подзвонив в МЧС, після чого приїхала міліція. Разом з Василем Гайовим на полюванні був його друг Семен Чижевський. Тіло було нормально, все лежав головою так до Слобідської дороги, ногами довівся лежав. Рівно лежав тіло, не пошкоджено нічого. За словами речника Нацполіції області Сергія Крета, слідів насильницької смерті на тілі хлопця судово-медичний експерт не знайшов. Провели розтин тіла, судово-медичний експерт дав заключення про те, що смерть потерпілого наступила внаслідок переохолодження організму. Сільський голова Золотої Слободи Ігор Мидло каже, був під час розтину тіла. Ніяких слідів насильства абсолютно ми не побачили там ніяких. При ньому був телефон в кармані запханий, 50 гривень, дві купюри по 20 і дві по 5. Тіло не було взагалі не помічене. Я так думаю, навіть дивуюсь, що... Але так сталося. Видно, зараз лисів дуже вже менше є і воронів немає. Він з основної дороги зблудив і пішов. Я так думаю, що він пішов на світло. Тут завод освіщається, і там ще є приватна фірма, яка освіщається ввечері, десь пробивало видно світло в тумані. Віктор навчався в 9 класі Золотослобідської школи. Нині в холі школи вчителі розмістили його портрет, свічку та спортивні грамоти хлопця. У класі за партою, де він сидів, теж свічка та портрет. Вітя був дуже гарним учнем, старанним, добрим, чуйним, справедливим. А найголовніше, що він був спортсменом, який виборював призові місця для нашої школи. Це велике непоправне горе для всіх нас. Тіло хлопця вже привезли до Золотої Слободи. Розпочалася панахида. Завтра Віктора Груб'яка поховають на сільському кладовищі. У неділю, 22 грудня, йому мало виповнитися 15 років. Богдана Сарабун, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Нагадаю, Віктор Груб'як пішов з дому ввечері 21 листопада. Востаннє його бачили близько 1 години ночі 22 листопада біля будинку культури сусіднього села Вівся. Із 22 листопада хлопця шукали рідні, поліцейські, рятувальники та жителі навколишніх сіл. Двоє жителів Козівського району потонули. Їхні тіла сьогодні знайшли в річці Вусушка поблизу села Городище. Про це повідомила речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, рятувальники викликали поліцейські близько 13-ї години. Ірина Крупа розповіла, що загиблим було 59 і 57 років. 15 грудня вони пішли на риболовлю і не повернулися додому. Обставини загибелі людей, за її словами, ще не встановили. У Тернополі поховали головного лікаря обласного перинатального центру «Мати і дитина» Віктора Куценка. На похорон прийшли близько 1000 осіб, повідомив начальник управління охорони здоров'я області Володимир Богайчук. Це обласний перинатальний центр «Мати і дитина» в Тернополі. Біля входу до будівлі зібрався медперсонал.
аби попрощатися з головним лікарем центру Віктором Куценком. Сюди він прийшов на роботу після закінчення Тернопільського медичного інституту. З Віктором Васильовичем ми практично працювали з 86-го року. Починали разом свою діяльність. Починали з жіночої консультації, потім у відділенні, в обсерваційному відділенні пологового будинку. І так по житті викладали також в медуніверситеті. Віктор Васильович був людина радісна, щаслива. Він старався надати допомогу в будь-якому випадку, допомогти колегам, дати добру пораду. Прощальну панахиду провели у будинку печалі. З Віктором Куценком прийшли попрощатися колеги, друзі, знайомі. Це людина, який був дуже потужний акушер-гінеколог. Таких, на превеликий жаль, дуже мало. На протязі років, багатьох років його роботи в перинатальному центрі, хочу сказати, що заклад один з кращих в Україні і по рівню надання медичної допомоги, по витомленому життю і породіллі, і дитини, якраз наш перинатальний центр займав перше місце серед рейтингів в області, в Україні. Це була вольова, сильна людина. Він був дійсно таким мужчиною, з яким, як кажуть, в Тернополі можна збручити в розвідку. Все було в нього чітко розставлено, і те, що він навіть мені, як близькому товаришу, натякав, що його ресурс там вичерпаний, тому що лікарі і хірурги довго не живуть. Я думаю, що десь в нього навіть передчуття було, що такий фатальний випадок може статися. Він завжди також був таким душею цієї компанії, був веселим, веселою людиною, який любив життя, любив людей, любив те, щоб всі, хто довкола, щоб їм було комфортно біля нього. Поховали Віктора Куценка на Миколинецькому кладовищі в Тернополі. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Віктор Куценко народився 31 липня 1959 року у Тернополі. Він кандидат медичних наук, закінчив Тернопільський медичний інститут. З 1986 року завідувач відділу пологового будинку у Тернополі. З жовтня 2003 року головний лікар Тернопільського міського клінічного пологового будинку. У червні 2016 року Віктора Куценка звільнили з посади, а 28 вересня через рішення Тернопільського міськрайонного суду він поновився на цій посаді. Помер Віктор Куценко 13 грудня увечері. Тернопільські пластуни привезли вифлеємський вогонь до обласної округи. Як повідомила пластунка Щорткова Яна Петльована, його передадуть у пластунські осередки до Бережан, Козови, Зборова. Більше розповість Тарас Бурак. Знає кожен Божий дім, ми понесемо вогонь. Пластуни Василь Довгань, Яна Петльована та Оксана Горбач заносять вифлеємський вогонь до станиці у Тернополі. Його привезли із Відня. Дуже багато було різних патріотичних організацій, які з різних країн світу, які хотіли отримати вогонь. Скаут-дівчинка з Відня їхала до Вифлеєму, привезла цей вогонь, і всі делегації, відповідно, по черзі отримували цей вогонь. Відні. Це відбулося 14 грудня, якраз там всі ці церемонії відбувалися. Сеньорка-прихильниця з Бараської станиці Пласт Оксана Горбач по вифлеємський вогонь до Відня їздила вперше. Вона розповіла, як відбувалася передача. Це дійсно було містичне дійство передачі цього вогнику від свічки до свічки, від людини до людини і поширення цього вифлеємського вогню через безліч кордонів і дійсно до тих людей, які потребують цього тепла, любові, єдності, злагоди. Цей вогонь, він може бути запаленим до 19 січня. Тарас Бурак, Анатолій Ісаченко. Новини на Суспільному. Тернопіль. В
Вифлеємський вогонь миру привезли з Відня до Києва вчора. Його передали представникам Православної церкви України у Михайлівському соборі. Звідти повезли в міста країни. Як розповіла Яна Петльова, на тернопільські пластуни привозять вогонь миру з Вифлеєма впродовж 20 років. Понад 300 дітей представили свої роботи на обласній виставці конкурсі «Замість ялинки зимовий букет» в обласному центрі дитячої та юнацької творчості. Вони змагаються у трьох номінаціях – новорічна композиція «Різдвяна казка», «Галицькі сувеніри» та «Різдвяна атрибутика» – «Дідух різдвяний дух». Участь у конкурсі беруть переможці відбіркового етапу з Тернополя, 14 районів області та 25 об'єднаних територіальних громад. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Бережанський центр дитячої та юнацької творчості на конкурсі представляє три роботи – «Лісова поляна», «Ангел», «Чудові олені». Їх репрезентує вихованка центру Вікторія Кукурудза. Щоб ялинки нарубати, треба штучні купувати, можна гілочку зірвати та гарнесенько прибрати. Вікторії Кукурудзі 12 років. Дівчинка показує композиції «Лісова галявина». Я робила цю композицію з своїми друзями з гуртка «Дивосвіт». Ми гуляли лісом і побачили пеньки, які подумали, що пригодяться кудись, і пригодилися. Зверху ми наклеїли різні речі, які би нагадували галявину лісу. Методистка Бережанського центру дитячої та юнацької творчості Марія Бич розповіла, як діти працювали над конкурсними роботами. Наприклад, коли композиція «Ангел» цей оберіг, то треба довше часу, тому що там йшла техніка плетіння паперова лоза і заготовлялося швидше. Ця композиція «Лісова галявина» теж, звичайно, ще матеріали підбиралися восени, коли діти ходили на екскурсії, запримітили такі пні, які нагадували якісь особи. Це теж шукалося швидше. А вже прикраси йшли буквально десь два тижні тому назад, так як виставка була в нас минулого тижня. Шість робіт на конкурсі представила Залозецька об'єднана територіальна громада. Десятикласниця Залозецької школи Маргарита Федорович демонструє композицію «Новорічна годівничка». Каже, виготовили її під час занять у гуртку «Еконадія». Спочатку ми зробили конус із картону для нашої годівнички, приклеїли її на картон, обклеїли мохом. Також господинею нашої годівнички є пташечка, виготовлена з мішковини. Прикрасили нашу роботу гілочками ялинки та шишками, притрусили снігом. Зараз багато лісів вирубують, щоб поставити собі ялинки. Я вважаю, що краще робити штучні ялинки або ж ставити такі красиві прикраси. У нас був представлений конкурс в Залозецькій громаді, відповідно, замість ялинки зимовий букет. І найкращі роботи ми привезли на обласний конкурс. У нас є свій еколого-натуралістичний центр, який, відповідно, має гуртки, які виробляють такі роботи. Також є представлені конкурсні роботи із нашої спеціалізованої загальноосвітньої школи. Координаторка конкурсу Надія Сворінь розповіла про критерії оцінювання робіт. Що стосується першої номінації «Новорічна композиція», то обов'язково має бути 70% природнього матеріалу і лише 30% аксесуарів. Що стосується, наприклад, галицького сувеніру і різдвяної атрибутики, там обов'язково має бути витримана функція ігрова, а також ужиткове має бути ужиткове значення, цей виріб має мати. І третє – це дідух, різдвяний дух, це відродження традицій та звичай українського народу. Директор обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді Іван Герц розповів, з якою метою проводять виставку-конкурс замість ялинки «Зимовий букет». Перш за все, це, я говорю, така природоохоронна акція, в першу чергу, для того, щоб зберегти зелену ялинку. Це перша, такий напрямок. Другий напрямок – це ознайомлення дітей із тими звичаями, традиціями українського народу, який вже на даний час у Великій Київській навіть забувається. Переможці обласного етапу візьмуть участь у всеукраїнському конкурсі, який відбуватиметься в Києві з 22 грудня до 10 січня. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Конкурс «Замість ялинки зимовий букет» відбуватиметься до 17 грудня. З 23 грудня до 23 січня роботи учасників обласного етапу конкурсу будуть представлені в Українському домі «Перемога». Захід проводять понад 25 років, повідомила Надія Сворій.
400 медово-імбирних пряників для дітей міських сиротинців виготовили вихованці Тернопільського дитячого садка номер 3. Це благодійна акція «Ми – помічники Святого Миколая». У ній взяли участь 140 дітей. Про це розповіла завідувачка цього дошкільного закладу Ольга Довбенко. За її словами, ініціювали акцію та закупили продукти батьківські комітети садочка. Це перша середня група. Тут 25 дітей віком від 5 до 6 років формують та виробляють пряники. Дарині Казанцевій 5 років. Дівчинка розповідає, для кого робить печиво. Роблю пряники для всіх дітей, бо вони всі люблять пряники їсти. Ми сьогодні робимо гарну справу. У другій середній групі діти з вихователькою Юлією Васюник виготовили 50 пряників. Сьогодні в нас прийшло 23 діток. Ми виховуємо доброту в дітей. По-друге, сприяємо дрібної моториці. От. І, звісно, гарний настрій. Вихованець Лук'ян Васильківський зробив 3 пряники. Я зробив 1 чоловічка і 2 сердечка. Для тих діток, що не мають мами і тата. Я думаю, їм дуже сподобається. У ясельній групі сьогодні 20 дітей. Вони виготовили 30 пряників. А це кухня дитячого садка. Тут напередодні кухарі замісили тісто, а тепер випікають першу партію пряників. Це більше сотні штук. Кухарка Світлана Кравчук розповідає, напередодні замісили 12 кілограмів медово-імбирного тіста. Використовую тільки натуральні інгредієнти, свіжий мед натуральний, масло, мука, яйця, какао. Це замісили так, щоб дітям не липло до рук. Акцію «Ми – помічники Святого Миколая» у третьому садочку ініціювали батьки. Вперше провели її торік, розповідає завідувачка цього дошкільного закладу Ольга Довбенко. Ця благодійна акція повністю за кошти батьківських комітетів. Це батьки запропонували нам. Таким чином вони хочуть в дітей розвинути доброту, почуття відповідальності. Наші батьки самі закупили продукти, кухарі наші тільки замісили тісто, а все решта – робота наших дітей. Цього року ми домовились з 2 будинками для діток. Ми туди відвозимо тістечка. І також ще дуже радо нашу пропозицію прийняла організатор акції «Життя без меж» Олена Ковар для дітей з особливими освітніми потребами. Ще ми туди корзинку подаруночків відправимо. Після того, як діти розмалюють і запакують пряники, їх розвезуть вихованцям інтернатів 18 грудня. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам вдалого завершення вечора. Щоб переглянути більше матеріалів, заходьте на нашу Facebook-сторінку або сайт. На все добре!